Випускний на руїнах рідної школи у мережі оприлюднили відео із Харкова. На ньому дівчата танцюють біля зруйнованого російськими обстрілами закладу. Побувати на місяці, пірнути в океан чи погладити мамонта. Для учнів однієї зі шкіл в Англії ця дивовижа стала реальністю – віртуальною. Усе завдяки технології VR, яка дозволяє перетворити навчання на цікаву гру. Що думають вчителі та учні про таку інновацію, чому ця технологія – це початок нової революції в освіті, розповість Віталій Лилик. Розташована в мальовничій місцевості англійського Беркширу, школа Redham House School робить революцію в освіті. Учні закладу використовують спорядження віртуальної реальності на уроках, щоб перенестися в інші куточки Землі або взагалі на інші планети. Ми можемо робити наукові експерименти, які інакше були б неможливими або занадто небезпечними для проведення в класі. Наприклад, подорож у відкритий космос чи перебування на поверхні місяця. Але ми також можемо використовувати його на таких предметах, як географія, щоб миттєво перенестися в будь-яку точку світу. Або на уроках історії, щоб повернутися в минуле, пережити події Другої світової війни. Зрозуміти, якою була атмосфера того часу. І навіть під час вивчення мов було дуже цікаво. Тепер ми можемо відвести учнів до французького ресторану або до кабінету лікаря в Німеччині, щоб вони могли більше зануритися в мовне середовище і здобути корисні знання. Викладачі запевняють, технологія VR – не просто розвага. Це новий інструмент інтерактивного навчання, який допомагає дітям краще опановувати нові знання. Учні запам'ятовують матеріал просто фантастично. Якщо вони щось побачили, доторкнулися до чогось, вони це запам'ятають. І розуміння значно глибше, адже вони можуть взаємодіяти з об'єктом. Вони бачать його з усіх боків, як він працює, його функції. Ми вивчали космос. Дізналися про сонячну систему, планети, зорі, супутники. Біологію також можна вивчати за допомогою віртуальної реальності, тому що можна досліджувати клітини і побачити, як усе працює. Навіть серце. Воно б'ється через камери і клапани, тече кров тощо. Це дуже-дуже корисно для того, щоб діти глибше розуміли те, що вивчають. Інтерактивність у поєднанні з елементами гри позитивно впливає і на успішність учнів, діляться викладачі. Самі ж вихованці не можуть стримати захват від віртуальних уроків. Досвід у природничому класі був дивовижним. Було дуже круто, адже я поглянула на серце з усіх боків. На звичайному уроці цього не можна зробити. І це вражає. Віртуальна реальність дарує безліч можливостей спробувати щось нове. Мені дуже сподобалося. Я в захваті, адже у звичайному класі немає можливості так детально познайомитись з людським серцем. Але на віртуальних уроках ти можеш тримати його в руках, коли насправді вони порожні. Одна з головних переваг нової технології – легкість у користуванні. Викладачі кажуть, сучасні підлітки чудово знаються на гаджетах, а тому опановують нові пристрої та програми навіть швидше, ніж учителі. Що цікаво, учні дуже швидко до цього звикають. Нам, викладачі, Викладачам справді доводиться покроково опановувати віртуальну реальність, але діти занурюються в неї одразу, миттєво. Їм потрібно десь півгодини, щоб навчитися керувати контролером і гарнітурою. І все, вони готові до роботи. Школа віртуальної реальності – це проєкт компанії Inspired Education Group. Розробники також створили цифрову копію школи у Беркширі, аби до неї могли приєднатися охочі з різних куточків планети. На тепер у віртуальному закладі навчаються діти з понад 20 країн. Керівники проєкту сподіваються, що згодом їхня ініціатива об'єднає викладачів та учнів з усього світу, а самі VR-технології стануть альтернативою шкільним підручникам. Віталій Лилик, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» вже о 13:00. Залишайтеся з 5:00. Спокійного на дня.
Українські воїни вже 8 років героїчно стримують російську навалу. Весь цей час фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» допомагає війську ставати сильнішим. Ворог знає, Україна та її захисники боротимуться до останнього подиху. Адже наша чи не найголовніша зброя – у єдності. Будьмо гідні тих, хто нас захищає. Підтримуємо свою армію разом. Фонд «Повернись живим». Цей форум скликаний дуже своєчасно. Бо ті меседжі, які ми зараз розробимо, дуже важливо, щоб їх почули під час Вільнюсського саміту НАТО. Бо коли ми говоримо про те, щоб захистити демократію, захист демократії відбувається в рамках нашого руху щодо членства в ЄС і членства в НАТО. Арцик правильно прочитав вступну преамбулу Північно-Атлантичного договору, де написано, що НАТО – це демократія. НАТО – це свобода людини. НАТО – це свобода слова. Навіть під час Marshall Law це там не написано, але це пріоритет. Без цього нам не бачити членство. І дуже важливо, що тема єдності також на сьогоднішній день є пріоритетом. І українці об'єдналися в першу хвилину війни. Вони об'єдналися навколо України. Вони об'єдналися навколо Збройних сил України. І я сюди приїхав одразу вже після зустрічі в Люксембургі і Брюсселі, де ми проводили разом з іншими членами делегацій парламентську асамблею НАТО. І коли ми виступаємо єдиним фронтом на зовнішній позиції, роблять це дива. І це не просто резолюція, яка була змінена в день голосування, що Вагнер – терористична організація, що ідеологією Росії є рашизм. І дуже ключове, що парламентська асамблея НАТО закликає країни-члени, і це є політичне рішення, запросити Україну до НАТО під час саміту. І це поправка, за яку ми боролися найбільше. Бо це має бути резолюцією саміту НАТО. І це про демократію. Я буду дуже розчарований, якщо з Вільнюсського саміту українська делегація привезе ксерокопію саміту 2008 року. Я не хочу більше про це чути. Я не хочу більше в резолюції чути про відкриті двері. Відкриті двері, дайте нам зайти. А якщо ви не даєте заходити, то двері не відкриті. І ми маємо нарешті навчитися говорити very straightforward. І в даному випадку, коли ми говоримо, я спробую об'єднати всі питання, які ви задаєте, коли ми говоримо, а що ж буде після нашої перемоги, то питання стоїть, а як нам виграти війну і не програти мир? І в цій ситуації у нас є три сценарії. Перший сценарій – це єдиний, в який вірить вся Україна. Це членство в ЄС і членство в НАТО. І це означає демократія, це означає реформи, це означає інвестиції, це означає повоєнна відбудова, це означає Україна інтегрована в найбільшу безпекову організацію світу. І це називається сценарій ЄС і НАТО. І дуже добре, що сьогодні більше 90% українців підтримують це. Бо хочу нагадати, що ще на початку війни мене звинувачували, що війна почалася, тому що ми внесли зміни до Конституції разом з нашими партнерами в 2019 році, яке передбачає обов'язкове членство в ЄС та НАТО. Є другий сценарій, який також нам пропонують. Це так звані security guarantee. Що б ви там не робили, це буде ксерокопія Будапештського меморандуму. І на чого вона вийде? Вона вийде на проєкт, який, умовно кажучи, називається Ізраїль. Ізраїль теж має безпекові гарантії. І безпекові гарантії в найкращому випадку будуть постачання Україні зброї, для того, щоб українські збройні сили воювали. Але це означає never-ending war with Russia. Війна, яка ніколи не скінчиться і за яку українці будуть платити велику ціну. Тільки Ізраїль воює з Газою,
А ми воюємо з другою найбільшою ядерною державою світу. І ціна, і жертви будуть іншими. Тому ніякі безпекові гарантії не можуть зараз нами розглядатися як проукраїнський сценарій. А я прошу не забувати, що є ще третій сценарій, про який мріє Росія. І цей сценарій називається Афганістан. Коли в Україні сформована диктатура, коли Україна не є членом НАТО, коли нам не дають безпекових гарантій і нам не дають зброї. І це той сценарій, яка є мрія Путіна. Хочу ще раз звернути вашу увагу, що цей сценарій пов'язаний з диктатурою. І тому щойно я повертаюся з Брюсселю і хочу наголосити, що в Брюсселі я мав там зустріч з багатьма єврокомісарами, з представництвом Служби зовнішніх зносин, з Європейською Радою. І всі кажуть, що наступний тиждень для нас доленосний. Що в наступний тиждень вони чекають від нас рішучих рішень, в тому числі парламенту, уряду і президента, які дозволять нам вийти на успішний усну оцінку критеріїв, виконання критеріїв нашого кандидатства. Друзі, єдність назовні має кореспондуватися і єдністю всередині. Нам треба не лише об'єднатися для того, щоб давати, бо ми маємо два фронти, давати відсіч російському агресору і захистити democratic resilience, демократичну стійкість всередині держави. І ніякі корисні ідіоти, які будуть пропонувати закривати засоби масової інформації, виключати їх з ефіру, переслідувати опозицію, не давати слова і руйнувати парламентський плюралізм, не давати забезпечувати верховенство права, не давати забезпечувати тиск правоохоронних органів на нелояльних до влади людей – це все шлях в Афганістан. І тому дуже важливо, щоб темою нашої панелі було саме це. Бо війна України і Росії – це не лише ця війна. Це війна Росії проти вільного демократичного світу. І вони тоді після подій в Афганістані вважали, що слухайте, тепер диктатура буде перемагати завжди. І Україна зруйнувала це. Це війна волелюбного українського народу проти, вибачте за нетолерантність, народу-раба. Бо це не лише відповідальність Путіна, це відповідальність всього російського народу, який веде себе як раб. І вільні люди мають перемогти. Я в цьому не маю жодного сумніву. Але наше членство в ЄС і НАТО, виконання нами критеріїв, чітке збереження графіку, бо жовтень – це є завершення оцінки українських здобутків по початку переговорів, і грудень – це рішення Європейської Ради по початок переговорів. Бо надзавдання для нас, і ми не маємо іншого варіанту, вікно можливостей дуже вузьке. Ми маємо почати переговори про членство за цього Європарламенту. Ми маємо почати переговори про членство за цієї Єврокомісії. І ми маємо почати переговори про членство за цією Радою Європейського Союзу. І це буде безвідповідально, якщо ми не вийдемо на цей результат. І думаю, що цей форум, Арсеній, сприятиме цьому. Дякую. А, і ще одне. Я дуже хотів подякувати Тоні Еббота, мого великого друга. І не тільки тому, що він тут. А що в 2014 році ми з Тоні створили всі передумови під час терористичної атаки на MH17, де була величезна кількість австралійців, які призвели до міжнародного трибуналу над замовниками MH17. Думаю, що дехто візьме приклад з нашої центрі діяльності, і ми створимо міжнародний трибунал по засудженню Путіна. Вчиться. Щиро дякую, пані президенті.